Комунальники ремонтують дорогу на проспекті Степана Бандери. У відділі технагляду міськради коментують, ліквідувати потрібно напливи на проїзній частині, які виникають переважно на зупинках громадського транспорту. Одночасно роботи тривають ще на кількох вулицях міста. Працюємо зараз на об'їзній дорозі, це в районі вулиці Миколинецької, в районі вулиці Будного. Працюємо також на капітальному ремонті двору 41-й, 43-й вже на завершенні влаштовуємо екопарковки. Робимо підготовчі роботи під асфальтування. Працювало два матчпатери. Це забивання тріщин, які працювали на вулиці Протасевича від Збаразького кільця до Лесі Українки. І по центру вони йшли від перехрестя Коновальця і до вулиці Руської. Комунальники кажуть, їм пощастило з зимою. Цього року навесні дороги у значно кращому стані, ніж торік. Тому є можливість гроші на ремонт витрачати не на термінові об'єкти, а планово, коментують у відділі технагляду. Зараз першочергове завдання – полагодити магістральні вулиці. Поточний ремонт, як правило, ми виконуємо практично ціле літо, тому що виконати його неможливо. Але ми готуємо в першу чергу магістральні вулиці, де потрібно носити дорожню розмітку. Нас завдання від міського голови до 31 травня практично всі магістральні вулиці завершені, думаю, що ми впораємося. На поточний ремонт доріг у Тернополі 4 мільйони гривень виділили з міського бюджету. Ще 2 мільйони – з обласного і ще 2 – з державного бюджету. Тож загалом на поточний ремонт тернопільських доріг витратять близько 8 мільйонів гривень.